Шановні друзі, шановні колеги, ми раді вітати вас в стінах Київського національного університету імені Тараса Шевченка на презентації нашого онлайн-курсу «Крим – Крим – це ми». Спеціально до 30-ліття Незалежності України наш університет спільно із платформою онлайн-курсів «Прометеус» презентує такий доволі цікавий і неординарний освітній продукт – просвітницький курс «Крим – Крим – це ми». Це не просто якийсь онлайн-курс, якийсь онлайн-продукт, це доволі цікавий проєкт, який поєднав в собі роботи науковців і дослідників, який поєднав в собі думку громадськості, думку державних діячів і показав Крим без стереотипів. Тому сьогодні у нас є така невеличка прес-конференція, презентація нашого курсу, нашого напрацювання для Кримської платформи, яка буде презентована 23 серпня. Я з задоволенням хочу вам представити учасників нашої прес-конференції. В першу чергу ректор університету Володимир Анатолійович Бугров, ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Антон Кореневич, постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим. Алі Валієв, журналіст, правозахисник і заступник генерального директора Українського інституту. І з великим задоволенням презентую нашого крайнього спікера презентації. Це Ахтема Сейтоблаєва, директора Кримського ДОО. Що ж, трішки 5 хвилинок по організаційних моментах. Наразі ми маємо декілька патернів, декілька коротких виступів стосовно курсу, стосовно державної політики реінтеграції в цілому, які закладені в нашому курсі. І потім ми готові дати відповіді на всі питання від засобів масової інформації і від журналістів. Що ж, ми починаємо. Перше ми запрошуємо до слова ректора університету Володимира Анатолійовича Бугрова. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чим відрізняється цей наш курс, який ми провели спільно із платформою «Прометеус» від інших освітніх продуктів, і чому це зараз на часі і важливо? Дякую, шановна пані Інна. Я думаю, що насамперед вітаючись з всіма учасниками нашого заходу, я хотів би якості такої особливості нашого курсу відзначити те, щоб його створення брали участь небайдужі. Ось мої колеги присутні тут, пан Ахтем, пан Антон, пан Алім, вони є учасниками цього курсу. Частина спікерів, частина авторів тем, фокус, тем, роликів, на жаль, не змогли сьогодні, тому що дуже насичені події на час. Але, тим не менше, коли ми готували цей курс, коли виникла сама ідея, я почну навіть, можливо, з того, що як виникла сама ідея, ще навесні, от з Антоном Олександровичем, я, до речі, хочу сказати ще, що крім того, що він постійний представник президента Автономної Республіки Крим і місті Севастополя, але він викладач, доцент Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і ми пишаємося тим, що саме на його плечі і плечі його колег лягла ця місія, але він зробив представництво, я би сказав так, реально працюючим органом. Але ось ця ідея якраз народилася, коли ми обговорювали ще навесні ті заходи, які університет може запропонувати до Кримської платформи. І перша теза, яку ми з Антоном Олександровичем тоді обговорювали, звідки і пішла ціла низка інших проєктів, це те, що це не має бути разова акція. Так, що ми там 23-24 серпня ми щось провели і відзвітували, поставили галочку і на цьому завершилося. Бо, на жаль, так буває в силу багатьох обставин, що щось зробили, це дуже добре, так, далі воно собі пройшло, наступний день календаря наступив і забув. Тому ідея була в тому, щоб зробити щось тягне, так, щось постійне. Далі. Другою такою цікавою подією було те, коли ми підписували угоду з Українським інститутом про співпрацю, і виявилося, що Український інститут теж готує так, такий проєкт. І тут ми зрозуміли, що це на часі. Так, на часі чому? Третя теза. Коли ми з паном Ахтемом були
на презентації такого собі цікавого проєкту «Teach for Ukraine» – «Навчай для України». Коли ми подивилися на тих випускників, в тому числі нашого університету, які йдуть працювати вчителями в школу, причому в школу в ординарному, в провінції, умовно кажучи, так, ми зрозуміли, що от викристалізувалася ідея саме навчального освітнього курсу, до якого можна повертатися. Тобто сталося так, історію, що 7 років минуло з тих трагічних подій 2014 року, коли Автономна Республіка Крим була незаконно анексована Російською Федерацією. 7 років з точки зору історії це небагато, але з точки зору індивідуального людського життя це достатньо багато, і вже є ціле покоління молодих людей, які ніколи не відчували запаху південного берега Криму. Це унікальний запах, який ніколи, навіть, на жаль, відео нічого не передасть, тому що слюда Сайпетри, кіперис, так, от, морське повітря. Це унікальне місце. Які ніколи не ходили в Нікітський ботанічний сад і не бачили тих же шкілотанів там унікальних. Які ніколи не піднімалися на Сайпетри, які ніколи не проїжджаючи потягом через Джанкой, не куштували ті солодкі дині чи кавуни, які там були, які ніколи не були на нашій базі в береговому Бахчисарайському районі, які ніколи не куштували рибу в Керчі, і це ніколи не гуляли набережною Ялти. Ось тому це був такий для нас виклик, коли ми маємо ці 7 років подолати. Ми повинні тим, хто є молоде покоління сьогодні українців, ще раз повторюся, на жаль, які ніколи не відвідували ось цієї надзвичайно цікавої землі, розповісти їм. І тому, повертаючись до вихідної тези, підбір спікерів для виконання був саме з тих, хто покаже свою суб'єктивність. Якщо в навчальних курсах треба показувати об'єктивність, незалежність, то тут намагалися зробити так, разом з платформою Прометеуса, це наші партнери теж традиційні, бо Іван Тимоченко, випускник історичного факультету університету Шевченка, так, і ми намагалися підібрати в такий спосіб, щоб це були люди небайдужі. Тобто, щоб це була так, от їхня суб'єктна, суб'єктивна думка. І присутніх тут, і на жаль, тих, хто не зміг взяти участь в презентації, але це вкрай важливо, тому що ось цей курс має передати особистісний стан. І мені здається, що по тих матеріалах, які я бачив, мені здається, що це вдалося. І ми будемо потішені, коли вже багато молодих людей, а може не тільки вони, так, може хтось для себе перевідкриє Крим, так, вони будуть звертатися до цього курсу, і він буде доповнюватися, він буде змінюватися, так, тому що безперечно після саміту Кримської платформи народиться ще одна тема, так, для того, щоб показати результати платформи і так, як колись Ялтинська конференція, так, платформа теж буде такою своєрідною геополітичною подією. Я вірю в те, що ми робимо правильну справу. Коли мене запитали, коли ми мали курс, і що тут так, одна з наших випускниць, яка мешкає тепер в Сполучених Штатах, запитала, так ви ж розумієте, що це все дурниці, чи якось так вона висловилася, і чесно кажучи, я для того, щоб коректно відповісти, скажу, що весь світ 90 років не визнавав окупацію Балтійських Крим. І так, це тягли історичний період, так було, ми думали і віримо, що зараз не буде таких 50 років, але ніхто ніколи не забував, що це окуповані території. От для того, щоб ніхто ніколи не забував, що Крим – це Україна, ми робили цей проєкт, я вірю, що він буде успішним. Я дякую принагідної платформи «Прометеус» і всім, хто долучився до створення цього курсу, тому що він насправді дійсно є унікальним саме в тому, що це є історія кожного з нас. Дякую. Дякую, пане Володимире. І наступне запитання в мене до пана Антона.
А вже звучало, що 23 числа презентація Кримської платформи, ви і повноважений президента, і науковець. То скажіть, будь ласка, яким чином держава дослухається до науковців, до робіт наших викладачів, наукової інтелігенції для дійсно розробки і імплементації принципів Кримської платформи? Дякую, пані Інно. Доброго дня, шановні колеги. Ну, по-перше, дійсно, хочу зазначити, що дуже приємно бути сьогодні тут, у стінах рідного університету. Хоч так вийшло, що для мене рідні стіни – це на Юрія Єлєнка, 36/1, 2003 року. Але, безумовно, університет, як єдина велика родина, це місце дійсно для мене дуже особливе. І я хочу почати з того, що дійсно подякувати університету, шановному ректору Володимиру Анатолійовичу, колегам, за всю ту роботу, яку університет робить заради деокупації та реінтеграції всіх тимчасово окупованих територій, і, зокрема, безумовно, Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. А це і програми кримсько-татарської мови, літератури, і в хорошому сенсі особливе правильне ставлення до абітурієнтів з тимчасово окупованих територій, і підготовчі курси для абітурієнтів звідти, і багато-багато інших речей. Хочу зазначити, що зараз нам дуже допоміг університет Володимир Анатолійович в облаштуванні постійно діючого офісу Кримської платформи. Науковці Ботанічного саду з нами працюють. І це справді та допомога і підтримка, яка важлива. Тому що, зрештою, ти розумієш, що Крим і питання повернення українського прапору туди – це насправді спільна справа. І це насправді спільна справа, яку ми можемо от робити на основі дуже простої, насправді, максими «бери і роби». І намагаючись відповісти на питання пані Інни, насправді, дійсно, зараз такий час, коли ми можемо багато рішень по Криму втілювати та реалізовувати. Ми за останні два роки набагато, я вважаю, просунулися по нашому внутрішньому треку роботи по деокупації та реінтеграції. Ми нарешті прийняли стратегію деокупації та реінтеграції Криму. І це є зараз для нас обов'язковий для всіх громадян нормативно-правовий акт, це указ президента. Ми прийняли нарешті закон України про корінні народи України, де остаточно закріпили ті визначення, які мали бути закріплені 30 років тому. Але краще зробити. І це дуже важливо. Ми зробили багато інших речей щодо розвитку кримсько-татарської мови, затвердження алфавіту на основі латинської графіки, закріплення Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя 26 лютого. І ці всі речі, ці всі моменти, ці всі рішення, вони з'являються не на пустому місці, а вони з'являються на основі дискусії, на основі пошуку найкращого варіанту. І, безумовно, тут науковці, сам будучи ним, ну, або в минулому житті, так, і, можливо, в майбутньому житті. Тобто, ти повинен вміти аргументувати, яке рішення варте того, щоб його прийняти. І, безумовно, тут науковці і університету Шевченка, і в цілому науковці України, я думаю, що дуже зараз є хороша можливість всім разом, незалежно від того, хто в якому органі працює, в якій сфері займається своєю діяльністю, якщо йому цікава тематика Криму, долучатися до цього. В межах Кримської платформи створено експертну мережу Кримської платформи, до якої входять, власне кажучи, експертні організації та індивідуальні експерти. Ми думаємо, що це чудова можливість, власне, залучити той потенціал наших і науковців, і правозахисників, і експертів для того, щоб вони допомагали формувати політику щодо окупації та реінтеграції тимчасово окупованої території. Для нас дуже важливо, і те, що казав шановний пан ректор, що питання Криму в державній політиці не мають вимірюватися якимись конкретними днями в календарі. 26 лютого – день спротиву окупації, щось треба робити. 18 травня – день трагедії, геноциду кримсько-татарського народу. Тепер 23 серпня, так, вочевидь, ми будемо згадувати про нього теж тепер щороку, в хорошому сенсі, як день установчого саміту Кримської платформи. Робота з деокупації і реінтеграції Криму має бути постійною. І тому ті речі, які забезпечують постійність,
Це особливо важливо для тих, хто цією роботою займається. Тому для нас, як для органу президентської вертикалі, для представництва президента України в Автономній Республіці Крим, так важливо, щоб Кримська платформа була постійно діючим сталим процесом. Щоб вона діяла, незалежно від самітів, конференцій, зібрань, це все потрібно робити, і ми це все дуже вітаємо. Але це має бути постійний процес, який працює завжди. І так само курс, розроблений університетом в рамках співпраці з Прометеусом та колегами, це дуже важливо, тому що це той ресурс, той матеріал, який буде доступний. Який буде доступний для жителів тимчасово окупованих територій, в тому числі, щоб вони подивилися на те, що Україна не забуває, пам'ятає, що Україна працює заради деокупації. Ну і безумовно, це безцінний ресурс для нашої країни, для нашої молоді. Тому що дійсно наша молодь, дивлячись на мапу України, повинна розуміти, що Автономна Республіка Крим та місто Севастополь – це такі самі регіони України, як і будь-які інші. Так, вони зараз тимчасово окуповані, але вони не даремно на цій мапі позначаються. І не даремно це визнає увесь цивілізований світ, все міжнародне співтовариство. Оцей момент поширення знань, дійсно, особливо для тих, хто, вочевидь, Криму вже не бачив або не пам'ятає, це є дуже важливо. Тож, з боку нашого, з боку тих державних органів, які займаються деокупацією та реінтеграцією Криму, можу тільки подякувати університету за ті зусилля, які робляться в цілому по напрямку роботи по Криму. І безумовно за цей курс, тому що, ще раз кажу, дуже важливо, щоб це все було постійно і щоб воно було доступне в будь-який момент, в будь-який час. І щоб дійсно воно було доступне для якнайбільш широкої кількості наших громадян. Ну і безумовно, 23 серпня, вже за декілька днів, ми сподіваємося, що ми перегорнемо ще одну сторінку в історії нашої боротьби за Крим. Установчий саміт Кримської платформи буде безпрецедентним. Це буде найбільший і найбільш високопоставлений саміт в історії незалежної України. Зараз дуже багато людей з різних органів, організацій роблять все для того, щоб все пройшло на незалежному рівні. І дійсно ми сподіваємося, що цей саміт покладе початок великій конструктивній роботі України разом з міжнародними партнерами по напрямку деокупації та реінтеграції Криму. Ну і, звичайно, в цьому напрямку, в рамках цієї роботи, ми дуже завжди будемо з повагою ставитися і орієнтуватися на дослідження наших українських та, безумовно, іноземних науковців. Тож, дякую щиро за курс. Я думаю, це дуже хороше починання. Дякую, пане Андрію. Дякую, пане Андрію. Пане Ліву, у мене наступне питання до вас. Дійсно, Український інститут дуже колосальну роботу проводить з позиції позиціонування України в світовому просторі. Як ви вважаєте, от в кримському питанні, які меседжі, які наративи варто транслювати не лише, як то кажуть, освітянам, а й всій українській спільноті світові для того, щоб дійсно ми стали на поворот ближче до реінтеграції нашої території? Дякую за запитання. Доброго дня, селям алейкум. Також хочу подякувати і університету Шевченка, і пану ректору, і освітній платформі Прометеус, що ви ініціювали фактично такий онлайн-курс, який є, напевно, першим системним онлайн-курсом про Крим і кримських татар для безпосередньо українців. Знаєте, я зараз буквально годину тому в мене була зустріч із журналістами з різних регіонів України, їх було приблизно 100 осіб. Та? І ми говорили про те, як повертати тему Криму до інформаційного порядку денного, в тому числі до міжнародного порядку денного. Там, де політика, питання безпеки, економіка, так званий hard power, деколи не може пробитись, то soft power через культуру, через науку, через просвітницькі речі, як в тому числі такий курс, може набагато глибше і більше досягати результатів і налагоджувати
містки. Власне, курс, який сьогодні презентуємо тут, це, власне, переосмислення ролі місця Криму та кримських татар в контексті сучасної української політичної нації. Бо знаєте, дуже часто, на жаль, знання один про одного могли бути поверхневими. Ми могли знати там кримсько-татарські страви, ми могли знати Аюдах, Бахчисарай, Айпетрі, ми могли знати ненав'язливий такий радянський кримський сервіс. Але, на щастя, за останні роки ми почали говорити про глибші наративи. Ми почали говорити про спільну історію. І історія Криму є очевидно нерозривною і абсолютно логічною частиною історії України. І цей курс уприявнює цю річ. Ми почали говорити про ідентичності, про те, чому і хто такі кримські татари, і чому важлива кримсько-татарська ідентичність для України. Бо я завжди говорю, що кримські татари мають два контексти. Європейський – український і тюркський – мусульманський. І ми оперуємо цими двома контекстами, розуміючи і то, і то, і фактично можемо бути сенсовними перекладачами з цих мов. І ще одне дуже важливе. Те, що ви багато чуєте про питання порушень прав людини в Криму. Так? Це важливе питання. Це є лише верхівка айсбергу. Так? В основі є глибинні зміни, є фактично колонізація півострова. І коли ми говоримо зі світом, ми зі світом маємо говорити мову універсальних цінностей. І коли мова йде про міжнародну систему безпеки, коли мова йде про колонізацію, то світові ми доносимо меседж, що Крим і це не тільки проблема та виклик для України, для кримських татар, це виклик для всього цивілізованого світу. І відповідаючи на ваше питання, власне, доносити ті глибші і ширші наративи як всередині країни, так поза межами країни, для інших спільнот дуже важливим, аби і ми всередині мали більшу суб'єктність, і цю суб'єктність ми могли ретранслювати по світах. І останнє, напевно, що скажу, я тут бачу жовту книжку «Кримський інжир», і це так на правах реклами ми Ахтемага, напевно, зробимо. В нас триває зараз, власне, літературний конкурс «Кримський інжир» письменників, поетів, перекладачів, які творять оці глибші наративи. Тому, будь ласка, беріть участь, бо точно ці наративи не творяться тільки в Криму чи тільки в Києві. Ці наративи завжди творяться спільно. Дякую. Мені наступне не питання до пана Ахтема, але перед тим, як його задати, я дійсно хочу щиро подякувати пану Ахтему, тому що саме він, наші групі методологів, які розробляли курс, дав ті вектори, ті ключові цінності, ті ключові меседжі, завдяки яким цей курс став дійсно важливим. Тому для мене особисто велика радість, що пан Ахтем зміг долучитися до нашої презентації. І все-таки питання до вас, пане Ахтема. Дійсно, у нас 7 років, насправді понад 7 років, у нас іде жорстка інформаційна пропагандистська війна, де використовуються будь-які можливі і неможливі інструменти. В багатьох випадках інструментом для пропаганди є мистецтво і, зокрема, кіно. І от якраз таке питання в українське кіно, наше кіно. Які воно має нести меседжі і яким чином ми маємо дійсно створювати цей мистецький пул, щоб якимось чином протидіяти цим стереотипам, які нав'язувалися у нас роками і країною-агресором, радянською імперією, російською імперією, тому що це доволі довгий період, насправді, не лише 7 років окупації.
Дякую за запитання. Я пристично буду теж хочу подякувати і університету імені Шевченка, і поважним колегам за цю неймовірну, як на мене, роботу. Не відкрию ніяку новину, якщо скажу, що, напевно, на відсотків 99 те, що ми робимо на території кіно або на території театру, це все ж таки історії емоцій. Емоційні історії, які складаються або на фундаменті подій, характерів, взаємовідносин, наскрізних дій, мрій, сверх ідеї, власне, діляться з нами зі сцени або з екрана тим, як людина долає або підкорюється цим обставинам. І відчуваючи свою спорідність, скажімо, або темі, яка піднімається, або цим персонажам, ми відчуваємо в ідеальному випадку такі глибинні емоції, які не дають нам забувати ані власне про той контент, який ми дивимося, ані про питання, які вони піднімають, і про те, що, як на мене, можливо, це не зовсім буде коректно виглядати цей вислів, що особисто для мене пам'ятати про окупацію і обов'язкову деокупацію наших територій українських, і Донбаса, і Крима, це ознака того, що ти залишився людиною, для якої важливо розуміння того, що примат сили не тільки не сучасний, це дорога в прірву. Що пам'ятати про те, що твоя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини, це знову ж таки залишатися людиною. Берегти в собі можливість приборкати своїх внутрішніх демонів для того, щоб через багато років або через декілька років не боятися за свою дитину, яка йде в школу, дитячий садок, університет. Мати можливість жити в такому безпечному світі, де ти будеш займатися улюбленою справою, і не хвилюватися за те, що у твоїх батьків негідна старість, у твоїх дітей немає можливості отримати гарну освіту. Ти сам займаєшся справою тільки такою, яка може прогодувати твою родину. Яким чином це все поєднано з кіно і театром? Саме правильно. Тому що ті емоції, які дитина, я переконаний в цьому, і знову ж таки для вас, як науковців, це напевно, що не є новиною. Що ті знання, які поєднуються з емоціями, залишаються з нами на все життя. Я далекий від думки про те, що фільм або одна книга можуть докорінно змінити чиєсь життя або його світогляд або уявлення про світ. Але переконаний в тому, що поліфонія цих енергій, освіта, культура в її різноманітті, театральна і концертна, і розважальна в тому числі, до цього трохи пізніше повернуся. Все це є величезним інструментарієм. Як показує історія людства, хто б що не казав про те, що культура або спорт поза політикою, я особисто переконаний в тому, що це не є правда. Завжди хвилюючись, співчуваючи своїй команді, або спортсмену, або акторові, або актрисі, або співачці на Євробаченні, ми ототожнюємо себе, свої пісні, свої думки, свій наратив, свій мелос, свою мову саме з цією людиною. І яке чудо, ну, я про себе кажу, відбувається, коли ти сприймаєш цю людину як представника всіх нас. Так, ти знаєш, що ця людина належить до певного етносу, до певної нації, але зараз вона виступає як, або він виступає як політичний українець. І в Україні, як на мене, ну, відбулося, ну, можливо, через багато років це назвуть і чудом в тому числі, тому що в таких геополітичних умовах, так багато років потрапляючи під прес знищення мови, літератури, коли немає можливості
розмовляти зі світом не тільки з політичною, як представник політичного напрямку боротьби, да, за повернення на батьківщину, за те, за можливість розмовляти своєю мовою, за можливість врешті-решт читати книжки своїм дітям рідною мовою, зберегти, як це зберегли українці, як це зберегли кремлі, як це зберегли багато-багато народів, які потрапляли під прес імперії, російських, радянських, будь-кого, хто намагався знищити твою ідентичність. Це надзвичайно, надзвичайно емоційний, надзвичайно цікавий досвід, як на мене, для того, щоб, ну, принаймні, такого не відбулося ніколи ніде. Так, це утопія, я розумію. Але в наших руках є інструментарій, доволі потужний. Емоційний, політичний, змістовний, науковий. І тому, коли я відчуваю хвилювання, гордість, натхнення від того, що там наші діти або дорослі виконавці в будь-якому жанрі особливо перемагають десь, я розумію, що не забудуться ані про нашу країну, ані про наші думки, ані про наші мрії, ані про те, що, знову ж таки, пам'ятати про те, що мріяти бути освіченим, робити те, що ти можеш на своєму місці, пам'ятати про те, що так, і від тебе теж багато чого залежить, тому що будь-який твір мистецтва, як на мене, це все ж таки про роль особистості і в історії, і в конкретній події. І немає у нас варіантів сказати, я не буду цього робити, тому що я нічого не зміню. Змінюю. Кожен з нас здатен це зробити. І ваш приклад, приклад вашого університету, цього величезного, просто емоційно змістовного інструментарію, який, я дуже мрію, у свій час стане часткою нашої спільної мрії про кримсько-татарську садибу на території музею етнографії побуту України, який іноді називають Пірогово. І я вже звертаюся до вас з проханням, якщо буде можливість, ми б хотіли мати от примірник цього курсу всередині цього виставкового проєкту, який трохи привідкриє незнайомі сторінки про наше спільне життя тут, в Україні. Дякую вам. Ми можемо перейти до питань більш журналістів, тому прошу вас представитися і чи спробувати свої питання. Будь ласка. Україна не робила 30 років своєї незалежної історії. Передумати і переосмислити саму себе. Бо сказати Крим – це Україна, це треба розуміти, що таке Україна, разом з тим, що таке Крим. Так як ми вчили історію України, ми її починаємо з чого? Славної історії на пагорбах Дніпра, яка викидає 1500 років історії, які Крим заповнює, між іншим. Українці – геніальна нація, яка може собі дозволити кидатися 1500-літтями власної історії, робити вигляд, що їй це не стосується. Тому цей проєкт вже актуальним, наболілим гаслом, він стимулює
думку, в першу чергу, науковців. Ви знаєте книжку під назвою «Крим – це Україна»? Ні, навіть ця «Крим в координатах історії». Взагалі, я, між іншим, там так само беру участь. Але таку книжку «Крим – це Україна» – це треба брати кілька інститутів і переписувати всю, не лише українську, але й російську історію. Я вже не кажу про історію турецького світу. Тому цей проєкт справді цікавий тим, що він, власне, відповідає на те наболіле гасло, на яке науковці до сих пір все ще не зважувалися дати відповідь. І все ще забули передумати, що в 91-му році в них помінявся що? Предмет дослідження. Дослідження історії української нації, від етнічної історії, вони перейшли до необхідності вивчати історію цієї землі, цієї держави, до якої доклали зусиль і зробили свій внесок всі різні народи. І не має значення, як оцінювати той чи інший внесок, але в кожному конкретному випадку, але це все потребує синтезу і переосмислення. І тому я думаю, що цей проєкт, звичайно, не закриває всіх питань в історії Криму і, як звичайно, і в історії України, але він дає поштовх, він ініціює, власне, той дискурс. Я радий, що я ось тепер бачу однодумців в цьому проєкті. І маю можливість подякувати вам за ініціативу, яка мене так само надихнула. Бо все-таки викласти історію України за 5 хвилин, і історію Криму за 5 хвилин, та ще й разом. Це цікавий челендж. Пробачте, я вже випив. Так що, ну ось, тому я дякую вам. Така невеличка репліка, бо мені на Фейсбуку прийшло запитання, так? Але я підтверджую, почну з того, що підтверджу, тому що, ну, колеги, вони трохи молодші, я навчався в радянській школі, так? І в звичайній галицькій школі на Тернопільщині, так, я таке місто Бучив, звідки єдиний в Україні Нобелівський лауреат з літератури, але в кожному класі в мене був лише в курсі історії СРСР, але був один урок історії України. Тобто ми, абсолютно погоджуюся, ми вивчали історію України лише в контексті от, глобальної там, історії Радянського Союзу. Історію Радянського Союзу теж вивчали там, в контексті єдиноправильної. Так? І от дійсно наратив про кримських татар – це був такий наратив, ага, там, нападники там, чи щось таке. Так? Це так само, як і про поляків, і про всіх. Ну, єдиноправно – це великоруський народ. Так? Але далі, так трапилося в моєму житті, от я тепер відповідаю на питання, чому мене це зачепило і зацікавило, так трапилося в моєму житті, що з третього курсу філософського факультету Київського, тоді ордену Леніна і Жовтневої революції Державного університету НТГ Шевченка, мене призвали на службу до Збройних сил СРСР. І в силу певних особливостей здоров'я я потрапив в доблесні військово-будівельну частину. Так, те, що називалося стройба. Принцип комплектації, хто пам'ятає, він був дуже зрозумілий, так, і ось там я вперше дізнався про історію кримських татар, тому що в частині, де я служив, це Пінські болота, ми будували загоризонтну радіолокаційну станцію, і частина підпорядковувалася головному управлінню спеціального будівництва Міноборони, які будували щит Родини, космодром Байконур і космодром Плесецьк, так, то вона в роті в мене було багато кримських татар. Звісно, звідки? З Узбекистану. Я дізнався тоді всю географію Узбекистану на прикладі тих населених пунктів, звідки. Але потім виявилося, що кримських татар були турки, масхетинці, були курди, єзіди, так, були калмики, так, і було багато, ну, власне кажучи, було 80 з чимось національностей. Але тяжка праця, тому що це стратегічний об'єкт, і от ввечері, коли це приходить, нічого вже не хотів. Чому? Тому що насправді праця була цілодобова, важка, складна. І
Єдина розрада була, коли ми починали спілкуватися. Насправді, от так в мене Алітовна, який розповідав про історію кримських татар, так як йому бабусі і дідусі, депортовані з Криму, розповідали і вивіз собі, це 86-88 рік, це зовсім інша історія, ніж яку я вивчив. Так, безперечно, ви маєте рацію, я погоджуюся, це є лише поштовх. У мене п'ятитомник в зелених обкладинках, так, історія кримських татар є, подарунок, який я весь час намагаюся дочитати і освоїти, але часу немає, відверто кажучи. Але я вірю і переконаний, що навіть від оцих 5-7-10 хвилин, так, від оцих наших інвектив, бо згоден з вами, це перша спроба. Так, бо дуже важливо те, на чому ви наголосили насправді. Так, можливо, як кажете, мені не вдалося, але я би хотів сказати, що це дійсно це є певний поштовх. Ми весь час мусимо, ніхто фізику, як кажуть, не скасовував Наполівської, без поштовху, без імпульсу нічого не буде. От мені здається, що якщо ми будемо через ось такі поштовхи, а ми вже. Наприклад, домовилися там з багатьма факультетами, що були курсові і дипломні роботи, бо це теж той поштовх, який, коли він буде звучати в аудиторії під час там захисту, під час обговорень, він от дозволить триматися, ну, казаною мовою, на порядку денному. Він дозволить дійсно ці переосмислення. І я, пам'ятаєте, починав з того, що небайдужість, от моя небайдужість росте з цього 87-го року. І саме тому от воно мені болить. Я відверто це скажу, воно мені болить, тому що коли розповідали це екзистенційно, ось ті життєві історії, які ці люди пережили, ясно, що розповіді ніколи не передадуть того, що відбувалося. Того жахіття таке, яке чиняла радянська влада, це лише, і це да, це внуки, скажімо. Але тим не менше, ми чудово розуміємо, що навіть ось ці розповіді і спогади очевидців, спогади те, що ми називаємо усну історію, воно це така сторінка, яка дозволить нам те, що абсолютно, як для мене слушно сказав, про політичну націю. Так? Тому що історія України останніх 30 років, там, чи вже навіть 31-го, бо з 90-го року з революції на граніті, так? Потім всі ці події, вони показують, що ми весь час якраз залишаємося людьми, на відміну від там, північного сусіда чи когось іншого. Чому? Тому що ми пам'ятаємо про те, що було. Ми пам'ятаємо про цих людей, так, про 33-й рік Голодомора, про 40-ві роки, про 20-ті роки, зрештою, так, про мою рідну Тернопільщину, де в 40-х-50-х роках ці події відбувалися, про які теж розповідали так. От, абсолютно спотворено, і я нерідко згадую таку життєву історію. На першому поверху трьохповерхового будинку, де мешкали мої батьки, мешкала бабця з родиною, яка 10 років в Ухті просиділа в таборі. А на третьому поверсі цього ж будинку мешкав начальник відділу КДБ, в якому вона стояла на обліку, як спецконтингент. Так? От кожного ранку цей начальник відділу виходив, йшов на роботу, а вона зі стежки, бо така віра, так, зелена трава, а камінчиками стежка відкладена, і наскільки було вбито, як кажуть, от на підсвідомості, вона відступала зі стежки на траву в будь-яку пору року, тому що пан начальник. І набагато пізніше, там, скажімо, я дізнався її життєву історію, бо вона не проста, як і багатьох людей тогочасних. І от, повертаючись до цього, я дуже дякую про те, що ви наголосили. Насправді, бо ми тільки через небайдужість і постійну ось цю інвективу на спогад, на те, що ми знаємо. Так, є відома теза про українську історію і Бром, але альтер-его цієї тези є те, що ми якраз залишаємося людьми, бо ми пам'ятаємо. І саме тому, можливо, так, ось ці 30 років сучасної української незалежності є для нас посутніми, бо ми їх пройшли більш-менш гідно. А
якщо ми ще далі так само будемо це робити, мені здається, що тоді ми зможемо так і вибудувати нову історію України в цьому світовому контексті і повернути ті 1500 чи більше років, так, бо це справді так, я згоден з вами, ми так легко це все відкидали і вбудовуючи якісь зовсім інші контексти. Все. Ось тому в мене просто є дійсно прохання для тих, хто буде дивитися цей курс, прохання яке, не теж так само не залишатись байдужими. Оце є пошту. Після цього можна брати книги, є багато цікавих книг. Я грішний, я люблю паперову книгу. Так, хоча. А наша бібліотека Максимовича має чудову книгозбірню, так, от книг на цю тематику. Але коли я питаю директора, а коли там брали ці книги, він каже, у карантин же ж так. Ну, я ж розумію, що це питання не в карантині, питання в тому, що нам треба нагадувати про це. Ось тому мені здається, що цей курс це є знову ж таки поштовх, нагадування, що треба читати і думати. Ось тоді і додавати емоції, небайдужість. І ось тоді ми все буде добре. Продовження вашої тематики на рахунок висвітлення історії, дійсно, має думка. Настільки мені відомо, наш північний сусід країни-агресор, вони для висвітлення історії школярам, дітям, вони долучають до створення цих матеріалів звичайних письменників, які фактично пишуть не історію, а казочку. І цю казочку вкладають людям в голови, і проблема в тому, що цю казочку, яка називається історія, вкладають в голову нашим дітям, які знаходяться в нашому Криму. І от дійсно, враховуючи цей контекст, в мене виникло, народилося запитання от, до пана Алімалієва і до пана Артема Святоблаєва. Такі казочки, які роками створюються, вони несуть велику загрозу і для молоді, і для нашої ідентичності, за вашого власного життєвого досвіду. Які ключові міфи і стереотипи дійсно є руйнівними з позиціонування Криму як України? О, це питання, знаєте, ще на один онлайн-курс. Принаймні. Ми подумаємо над тим, що треба розробити. Я, власне, тоді чому мені дуже відгукувалось от, і коментар пана Олександра, і пана Володимира, власне. Я пам'ятаю свою історію в школі. І в мене було три історії. Історія Криму, історія України і всесвітня історія. І вони, якось так ставало, що вони не перетиналися одна одну. Бо якщо ми беремо умовне 19-те, хоча дуже конкретне 19-те століття, то ми вивчали 19-те століття кримської історії, континентальної частини України і всесвітньої історії. І це насправді, власне, це питання про те, що деякі речі довший час жили як річ собі. І вони не комунікували, не проникали одна в одну і не давали ці глибші коріння. І міфи, які породжувались в Криму від, я не знаю, ще імперської, потім радянської історіографії, взяти масову культуру Криму, навіть період української незалежності, вони, на жаль, будувались на російських наративах. Грот Шаляпіна, домік Чехова, Екатеріновські тропи і так далі, так далі, так далі. І зараз ми, очевидно, повертаємо собі свою історію і собі свої імена. Дуже важливо, що українські і кримськотатарські історики, наскільки я знаю, що цей процес ще триває, але вибудовується цей діалог. Вибудовується цей діалог, бо ми переосмислюємо нашу, власне, спільну історію. Не історії, як воно було раніше, але цю спільну. І це, очевидно, допомагає долати міфи і стереотипи, яких було дуже багато. В цьому курсі я розповідав про ідентичність кримських татар, а також розповідав про деякі моменти, які творять цю саму ідентичність. І один з елементів, як на мене, дуже важливих, це
17-й рік – це Кримська Народна Республіка і Конституція Кримської Народної Республіки. Я дуже люблю наводити цей приклад, бо один з пунктів цієї Конституції давав рівне право чоловікам та жінкам голосу, рівне право голосу. І ця річ дуже важлива в контексті розуміння, ким були, ким є кримські татари і як ми створювалися. Так? Якщо подивитись там, навіть там, на мене, на Ахтемага, там, на Джамалу, ми можемо бути різними за типажами, бо дійсно в етногенезі кримських татар брала уйма, дуже величезна кількість народів та племен. І сьогодні творення і руйнування міфів, воно може бути в тому числі через просвітницькі проекти. І знову ж таки, це руйнування міфів дуже важливе. Знаєте, я впевнений, що цей курс дуже активно будуть дивитись в Криму. І от, як на мене, це теж дуже важливий елемент. Бо сьогодні в Криму кримська історія, на жаль, вивчається за новими абсолютно російськими маніпулюючими наративами. Дякую. Я просто замислився над тим, що згадав вперше в житті, зараз це скажу. У мене був час в дитинстві, коли я соромився бути кримським татарем. Тому що все, що я читав, дивився в мультфільмах, в книжках, в казочках, в мифах, говорили про те, що чомусь, ну, мої родичі, тих, кого я люблю, чи мої пра-пра-пра-пра-пра, хтось, були дуже поганими людьми. Вони постійно знищили Київ, постійно брали в полон, постійно робили якісь негаразди. Коли в 4 класі в місті Ін-Юль, якому, ну, приблизно 60% місцевого населення, це були депортовані, кримські татари, чеченці, інгуші, німці Поволжя, далекосхідні корейці. Тільки потім, ну, трохи подорослішав, я дізнався і відчув, що ми всі діти депортованих народів в одному класі. У нас було 42, якщо я не помиляюся. І коли в 4 класі від вчителя історії, якого ми всі, ну, принаймні я, дуже поважали, тому що він пройшов Другу світову війну, він з орденами, поважно. Дуже доросла людина, і він завжди надзвичайно цікаво розповідав курси історії. Боюся помилитися, чи в 4-му, чи в 5-му класі це відбулося. І коли він із історії, на уроки історії дійшов до моменту визволення Кримського півострова від нацистських загарбників, він сказав про те, що, напевно, воно відбулося з меншою кров'ю, якщо б не тотальна зрада кримських татар. З нашого колективу тоді класного із 42 дітей приблизно 24-25 були кримськими татарами. Я навіть не одразу зрозумів, що він сказав. Потім, зрозумівши, не вистачило мені сили і можності встати і щось сказати у відповідь. Але серед нас знайшлася одна дівчина, кримська татарка, яка встала і сказала, яка чітко зрозуміла, що він сказав. А ми не зрозуміли, можливо, ще й від того, що він не акцентував на цьому. Він сказав це про те, так, нібито, ну це ж всім зрозуміло, навіщо на цьому акцентувати. Це зараз вже аналізуючи, я розумію, що яке це жахіття було, можливо, для нас, тому що вона якраз не витримала і сказала, ви знаєте, і ви звиніть, а мій дідусь не предатель. Мій дідусь герой Совєтського Союзу. Ну і потім якось нас там хлопчиків прорвало, був величезний там, як на мене, скандал. Ми там і кричали, і плакали, що наші батьки не зрадники. Нас попросили звільнити приміщення класне, вийшли всі. Всі діти вийшли. Наступного дня майже всі діти, майже всі батьки цих дітей прийшли до школи. Я розумію, який це був мужній вчинок 85-й, якщо не помиляюсь,
четвертий рік. Він викладав в школі, не викладав більше нас історію. І потім ще не один рік я відчував, що я маю хоча б приблизно знати щось достеменно про історію свого народу, тому що отак відбувається, що я не можу нічого сказати у відповідь. Я не знаю, немає інформації. У мене в дитинстві не було книжки, де б в міфах або в легендах, або в сказках було б, що, наприклад, український воїн, той самий Ілля Муромець, разом з кримським батиром перемагають якесь зло, доволі конкретне зло. І у мене не було мультфільму про історію чи то Золотого Петушка, чи якась інша сказка, де кримські татари або караули разом з українцем, або росіянином, або з представником якоїсь іншої національності робили щось добре. Жодної. Сьогодні, місяць тому назад, я відчув принаймні таке ж почуття безпорадності і безсилля. Не буду згадувати точно міста, тому що все ж таки вірю в те, що це не свідоме забуття, а все ж таки це наслідки того російського імперського і радянського наративу, коли, якщо кажеш про якусь тему, якщо ти хочеш вважати і вважатися серйозним науковцем, дослідником або просто порядною людиною, треба казати правду, яка б вона не була чи неприємна, чи, можливо, тобі здається, що вона принижує твій власний дорог. Я кажу про одну із спільних, з числа багатьох перемог спільних воїнів українців і воїнів кримських татар, коли в одній з битв за незалежність України і згодом незалежність Криму загинуло 4 тисячі українських воїнів. А поруч з ними в українську землю легли 6 тисяч кримських вершників. І відсвятковуючи цю надзвичайну подію, говорячи надзвичайно емоційні, хороші, змістовні слова, депутати, починаючи з рівня Верховної Ради, закінчуючи місцевими радами, за 17 тостів жодним разом, знаходячись в місті, де це відбувалося, куди я приїхав по запрошенню, жодним словом не згадали жодного керівника. Жодним словом. Я змушений був встати і сказати, що ви знаєте, напевно, Дмитрій Ліхачов був правий, коли у свій час сказав, що освітою іноді треба займатися примусово. У мене був жаль, і я наочно побачив, як багато я ще не виконав свого домашнього завдання. Напевно, я мало роблю, я зараз не кокетую, для того, щоб якомога більше людей дізналися про свою історію, про себе. Як багато нам потрібно ще зробити для того, щоб ми надихалися і відчували гордість від того, що це мій прах. Як би це пафосно не лунало. Ті, хто були там, на межі, як сьогодні кажуть, зіткнення або у цьому кордоні розподілу цивілізаційного вибору між комуністичним нелюдським режимом і мрією про справжнє європейське майбутнє, якось одразу відчуваєш, що всі слова про батьківщину, про право, про твій вибір, про твою відповідальність, окрім пафосної конотації, для цих людей в собі містять чітке розуміння того, що от кожна наступна мить може бути останнє. Все просто. Останнє. І тому зараз важливо відчувати, що те, що ти робиш не на зараз. Це про ту сталість, про яку ви кажете. І я абсолютно це підтримую.
Ми маємо мати інструментарій, окрім емоцій. Інструментарій такий, який допоможе дитині помацати оцю філіжанку, яку сам створив своїми руками, десь поруч з тим, хто маму називає трохи іншою мовою, або каву по-іншому заварює. Разом намалювати щось, що розповість про те, що візерунки на вишиванці української і візерунки на кримськотатарському костюмі в переважній більшості випадків схожі, за тією самою технікою зроблені, і сутність цього кодування одна і та ж сама. Що слово, яке знає весь світ сьогодні, завдячуючи Революції Гідності Майдан, починаючи з цього слова, вже нас об'єднує, тому що це тюркське слово. Що слово «сарай» не визначає якусь занедбану будівлю, що це палац. Що слово «хохол» в перекладі з мови моєї мами визначає «син неба». Кому потрібно було змінювати сенси? Українцям, кримським татарам, називати занедбану будівлю «сарай», якщо це палац? Або принизити значення словосполучень «син неба» до якогось відношення конотації такої, ну, типу «малорос недолугі» не нам з вами. Це ж як викручувати гайки з Ейфелевої вежі потроху. Слово, сенс, цінність, зміст. Я коли запитую своїх студентів про ці питання, кажу, уявіть собі, що через декілька років, не дай все лише, слово «мама» буде асоціюватися з тим, що це щось недолуге, щось некрасиве, нерідне. Так працює інформаційна політика, починаючи з казок. Починаючи з перших тих казок, міфів і легендів, які наші батьки, наші діди та прадіди розповідають своїм онукам. З цього починається, як би це пафосно не лунало, але знову ж таки, маючи приклад своїх батьків, які жодного разу не сказали, що ми не повернемося в Крим. Вони казали про повернення в Крим так, нібито поліємо огород, збираємо стиль. Я потім запитав у них, чому, звідки так? Це ж був Радянський Союз. Ніяких ознак того, що він розвалиться, не було. І як? Чому така впевненість? На що мої батьки відповіли? Тільки вона в нас і була. Ця наша віра в те, що ми виграли. Якщо ти допускаєш собі думку, що це неможливо, це справді, напевно, неможливо. Знову ж таки, не відкриваючи ніяких нових земель, скажу, що так, ти те, у що ти віриш. Ти те, що ти робиш. І якщо ти робиш те, що ти можеш робити з почуттям того, що це в першу чергу потрібно тобі, можливо, це буде тим прикладом, який надихне поруч того людину, яка поруч з тобою. Тому освіта разом і наступного року бачимося. Часто вже в них виникає питання, ми не знаємо, що це. Що виключати це знайомство? От що просто пояснити, що таке Крим? Ну, я, наприклад, дуже люблю поїсти. Чесно. Я і жартую, не жартую. З чого завгодно? Якщо ми кажемо з точки, я перепрошую, що як кажуть люди, які багато років там працюють або на телебаченні, або в газеті, якщо підходити змістовно тягло, то треба вивчати дійсно свою цільову аудиторію. Тобто створювати такі контенти, такі інструментарії, які точно будуть працювати на дитячу аудиторію, на аудиторію людей, які трохи доросліші. Тобто розуміти, з ким ти розмовляєш. Ну, напевно, не треба дитині одразу там, в 5-6 років розповідати там, ну, скажімо, не знаю, якісь надзвичайно складні речі про устрій там, фізичний або хімічний, да, землі, води там, і так далі.
Або, якщо розповідаєш, розповідати це так, щоб йому було зрозуміло. І наш просвітник Ісмаїл Гаспринський колись сказав, що якщо ти хочеш допомогти своєму народові, почни з того, що йому зрозуміло і що він дійсно відчує. Я на своєму прикладі хочу сказати, якщо я не розумію якогось предмету, мені стає спочатку сумно, потім я починаю відчувати хвилювання від того, а в мене ще комплекс відмінника, з цим дуже тяжко жити, виявляється. Ось. А потім ти починаєш відчувати протест. І цей протест ти виправдовуєш тим самим, чому ти не знаєш. Ну, типу, це не я винен, да, а винен ті, хто мені викладає. І в цьому є така амбівалентна правда, да, в тому, що або ти не готовий, або все ж таки ті, хто тобі дає це знання, не готовий зрозуміти, яким чином дати тобі це знання, щоб ти це точно знав. Тому почати можна з будь-чого. З того, наприклад, представники моєї знімальної групи було, коли ми знімали Хайтарму, Вищий сарай, було тільки три кримські татарі. Художник-постановник, режисер і композитор. Вся решта були представники інших національностей. І уявіть собі моє хвилювання і надзвичайну вдячність, коли на другий день я почув рацію, ну ми спілкуємося, там задячуючи рацію, знайомий голос, який каже кримськотатарською мовою своєму працівникові: «Джанам, бітання Apple Box, мандакетер». Apple Box — це просто ящик у кіношників, які складаються там мотузки і так далі, і так далі. Я зрозумів, що це каже естонець за національністю, гафер або художник у світлу моєї знімальної групи в Бахчисараї, біля Бахчисарайського дворця, де ми знімали один із епізодів. В паузі я підійшов до нього, кажу: «Ел, це ти?» І він каже: «Так, командир». Я кажу: «Так звідки ти ж?» І він з кармана дістає, з кишені дістає словник кримськотатарський, російський, який вони придбали вчора тут ввечері. І коментуючи це, він каже: «Ми просто подумали, що знімаємо фільм «У тебя на родині, командир». Всім, наверное, буде приятно, якщо ми чуть-чуть будемо знати». Я зрозумів, що все, я його навіки. А когось можна пригостити філіжанку кави, а комусь розповісти історію. Тобто інструментарій може бути різноманітний, зацікавлений. Аби це було щиро і дійсно з розумінням того, кому і навіщо ти це пропонуєш. Я дуже коротко, так, я би почитав. Ну, в мене багато друзів залишилося в Криму і періодично вони приїжджають сюди і привозять кримський чай. І от я, коли буваю так, ну, кримську цибулю ялтинську, звичайно, так? Тут без цього неможливо, так, тільки я завжди прошу справжню, так, от звідти, та, що мене дуже швидко гіркою становила, так. Але от чай, і я буваю так от, заварив чай і просто відчуваю ось той аромат, дійсно, про який я казав на самому початку, тому що він унікальний. Ось так було, що мій син, будучи школярем, там, трошки захворів, так, і два сезони вертепу його витягнули, так, і витягнули саме ось цей аромат сонця, моря, гір, зелені. І ось цей аромат завжди стоїть переді мною, мені здається, так, я, можливо, звісно, це так от емоційно, як пан Ахтам сказав, я собі доконструюю, так, але з іншого боку я би починав от з чашки такого запашного чаю з солодощів, так, от я інколи заїжджаю так, на Саксаганську, і для того, щоб тихенько набрати цукру, так, от по дужечках. Мені не можна його, але я все рівно його там набираю, так, і от з цього ароматного, запашного, солодкого чаю я би почав свою розповідь, тому що це те, що універсальне. Ну, питання насправді тут всі дуже такі серйозні. Я дійсно погоджуюся з паном Олігом, що тут можна починати не одну лекцію про це говорити. Я, можливо, би сказав, ну, так сталося, що я не з Криму там. Для мене, от, знаєте, питання, що таке Крим, ну, це твоя батьківщина, це твоя рука-нога, яку хтось хоче відірвати. І от те, про що казав пан Ахтем, якщо ти віриш у те, що ти робиш,
і у те, що це твоя рука чи нога, і ти її маєш захищати, то насправді не важливо, звідки ти. Якщо ти віриш у результат і віддаєш те, що ти маєш заради цієї справи, і зрештою, якщо дійсно ти розумієш, до чого ти хочеш прийти в фіналі. Тому я думаю, що це теж важлива така емоція в тому плані, що Крим – це не тільки для кримчан. Оце треба, мені здається, щоб це не звучало якось неправильно, але я думаю, що в цій аудиторії це не звучатиме неправильно. Це для всіх нас. Так, це земля корінного кримсько-татарського народу. Але це наша історія, це Україна. І ми повинні відноситися так до цього. І мені здається, що якщо ми будемо розширяти рамку цього розуміння, і не закриватися якісь регіональні історії, я думаю, що це буде правильно. Тому що коли ми кажемо на міжнародній арені, що там те, що сталося з як відбувалася тимчасова окупація Криму, всі ці страшні порушення, міжнародні злочини, вчинені Російською Федерацією, що це загроза не тільки в Україні, так а безпеці в Середземноморському регіоні, в Європі, в світі. То от мені здається, дуже важливо нам нашою спільною роботою. Тут, звичайно, те, що роблять пан Ахтам і пан Алій, безцінно, бо вони дають можливість відчути цю емоцію. Ми нудні люди, а от пан Алім і пан Ахтем, вони створюють оцей наратив, та, культурний, мистецький, щоб Україна відчувала, що Крим тут, з нами, він нікуди не дівся. Питання лише в часі. І я думаю, що щоб Крим постійно перебував на нашому порядку денному, умовно, в топі, або десь дуже-дуже високо, я думаю, що це наша спільна справа. Тому таке якась можлива відповідь на це таке дуже просте запитання. З дітьми потрібно починати дійсно з казок, з легенд, з мови, з музики, щоб дитина чула, якою є кримсько-татарська мова. Можливо, знала декілька фраз. Так? І поступово-поступово далі занурювати в політичні, в історичні контексти. І найголовніше – знайомити з кримськими татарами, які ми жартуємо, що кожен з кримських татар і кожна, маючи різні фахи, вони ми є істориками, або ми постійно розповідаємо про історію своєї батьківщини та свого народу. Насправді, моє, наприклад, знайомство з Криму без стереотипів почалося із чашки кави, завареної по особливому рецепту пана Мустафи Джемілєва, коли проговорювали з ним онлайн-курс. А потім із розмов про, знову ж таки, про міфи і легенди з паном Ахтемом. І ці такі банальні ніби речі, вони дозволили особисто мені, наприклад, взагалі абсолютно інакше подивитися на той простір, в якому я, наприклад, була декілька років підряд в своєму дитинстві і навіть не здогадувалася, що він такий. За кого треба їхати в Бахчисарай, там є вуличка біля ханського палацу, і там є знаменита кав'ярня. Так? От скільки хто не приїжджав, треба їхати туди, тому що там якесь унікальне місце, правда? Тому що так, як заварюють каву там, ну, їде. Пан Мустафа заварює дуже добру каву, приїде. Мені пощастило її випити. Шановні колеги, ми вже майже півтори години обговорюємо не лише як наш курс «Крим, Крим – це ми», це не просто так виконана його назва, це дійсно синергія співпраці науковців, освітян, громадських, культурних діячів та державних діячів. Хотілося б дійсно підсумувати нашу прес-конференцію. Для цього я запрошую ректора університету Володимира Анатолійовича Бугрова зробити певні підсумки нашої прес-конференції. Я тільки хочу подякувати всім присутнім, тому що насправді те, що ми починали, шановний Антон Олександрович сказав, що це дійсно лише одна сторінка, але з таких сторінок зшивається ось ця книга, і це має бути постійно. І колись в 329-й аудиторії в 2014 році ми дивилися фільм «Хайтама». І перший раз ми зробили цілий марафон, так, починаючи від того, що чудова
кераміка Рустема Скибина так експонувалася. Дивилися фільм, слухали багатьох істориків і історикинь. І це був такий, ну, я би сказав, певний поштовх. Одна сторінка цієї книги. От щороку ми на щороку підіймаємо день, той трагічний день підіймаємо кримсько-татарський прапор. І це не є якась, знову ж таки, чергова акція, чому ми цим нагадуємо про той біль, який є спільним. Дійсно, так, у 2014 році це був екстрім, але за два місяці було відкрите спеціальне скепсу татарська мова і література на кафедрі тюркології. Ніколи в житті, мабуть, такого виклику більше не хотів би переживати, бо насправді це було непросто, але мені здається, що це до сьогодні, ось кожного року продовжувана сторінка ось цієї нашої, на жаль, боротьби, так? Але іншого слова тут немає. І ось дійсно, те, що ми зробили, це лише одна сторінка, один з поштовхів, один з одних імпульсів, один із імпульсів, але я абсолютно переконаний, що високодостойні люди, які сьогодні тут присутні, і ті, хто не зміг, справді учасників цього проєкту набагато більше, і це і кафедра тюркології, це історичні факультети, це інші наші факультети та інститути, але мені здається, що це ось та синергія імпульсів, яка зрештою дасть ось такі сукупні ефекти. Ми чітко будемо розуміти позиціонування, що Крим – це Україна, так емоційно це відчувати і розуміти. І принагідно хочу дійсно подякувати всім за участь у цьому проєкті. Думаю, що він перша така наша спроба, ось, але буде продовжувана. А з іншого боку, хочу всіх запросити, бо в понеділок, коли буде Кримська платформа, у нас буде ще одна чудова подія. Є такий проєкт «Народний герой». Ось, що переважна більшість із вас чули про нього, так? І в понеділок на Щоглі перед університетом – це день прапора. Ми піднімемо прапор, бойовий прапор, так, з підписами «Народних героїв». І о 14-й годині в актовій залі, ось тут, бо в галереї актовій залі сьогодні є фотографії тих, хто в першому томі книги «Народні герої» присутні. Так, там є представники університету нашого, і о 14-й годині в актовій залі буде презентація цього першого тому, цього першого видання, з яким от ініціатива «Народний герой» працювала, і це дуже важливо. Тому що це теж одна з сторінок ось цієї нашої синергійної самоідентифікації, цієї боротьби, зрештою, гідності. Ну, я ще раз хочу всім подякувати за те, що ми сьогодні мали можливість от поговорити, висловитися. Я хочу всіх привітати з 30-ю річницею, яку ми відзначатимемо символічно наступного вівторка, але незалежність – це те, що завжди з нами. До тих пір, поки не люди. Поки ми вільні, незалежність завжди з нами. Слава Україні!